Рік тому Збройні сили України звільнили Херсон. Місто було в окупації, катуваннях, репресіях 256 днів. Але весь цей час херсонці зберігали надію та українські прапори. Звільнена Херсону довело три речі. Не існує жодної Росії назавжди. Окупанти марно додають українські міста у свою так звану Конституцію, видають так звані російські паспорти, призначають так званих керівників. Це безслідно стирається в один день і назавжди. В ефірі проєкт «Вікенд». Для вас працюють Ірина Доля, Олекса Старицький та Яна Астярейн. Спеціальний гість цієї години – депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаємо, проходьте до нас, будь ласка, в студію. Щиро дякую, що ви до нас доєдналися до нашого ефіру. І давайте будемо говорити сьогодні про Херсон, про те, що вже цілий рік Херсон нарешті знову в Україні, знову вільний. Тому ми починаємо і доєднуємося до ефіру. Дякую. Дорогі українці, українки, сьогодні перша річниця звільнення Херсона від російської окупації. Місто-герой, місто-символ, місто-надія, місто наших людей, які не підкорились ворожій силі і надихали своїм спротивом усіх нас та весь світ. Це наші синьо-жовті прапори, які знов-знов доводили на херсонських вулицях та у багатьох домах і квартирах, що Україна єдина уся від північного кордону до нашого моря. Це місяці без зв'язку, без інформації, але з вірою в Україну. Це зусилля багатьох людей, які рятували, допомагали, наближали. І, звісно, це емоції, це особливі емоції, коли бачиш, як свої повертають. І коли знаєш, що Україна так само, як про Херсон, не забуває про свої міста і села, які зайняті ворогом. Увесь південь України торік переконався, що Росія ніколи не приходить назавжди. Скільки б разів вона це не повторювала. Бо Україна завжди повертається, завжди. Коли знаємо нашу мету, коли це спільна мета, коли ми у єдності і коли єднаємо інших навколо української мети. І сьогодні, дорогі українці, українки, будь ласка, подякуйте тим, хто свою силу і своє життя поставив на захист України і українців. Хто воює зараз, хто на бойових постах зараз, хто тренується, щоб поповнити бойові бригади, і хто працює зараз, щоб у наших воїнів були снаряди і зброя, броня та авіація, ППО і РЕБ, щоб ми могли давати захист українцям. І щоб Україна могла повертати свободу своїй землі. Почули таке емоційне звернення нашого президента. Пане Сергію, як загалом пам'ятаєте день, коли дізналися про те, що Херсон звільнили? І як саме дізналися? Хто вам розповів? Ну, ви знаєте, якраз перед звільненням Херсонщини я ще був в лавах Збройних сил. Я був в ТРО, в 206-му батальйоні, і саме наш батальйон знаходився на підступах, а фактично вже біля селища Потьомкіна. І ми знаходились тоді, скажімо так, на підступах Херсонської області. Саме в цей час я демобілізувався з армії і зустрів визволення Херсону саме в Києві в момент того, коли проходив всі процедури по демобілізації. Але ж одразу, як тільки місто було відкрито для всіх, а це відбулося через три дні місто Херсон відвідав президент на третій день звільнення. І на четвертий день місто було відкрито для всіх. І одразу на четвертий день я прибув до міста Херсона. Ви знаєте, це такі емоції неперевершені, тому що площа Свободи якраз в центрі міста, вона була свого роду і площею комунікації, і площею життя, тому що на цій площі збиралося все місто. Окупанти залишили місто Херсон без зв'язку,
без електрики, без світла, ну, абсолютно нежиттєздатним. Люди знаходились в своїх помешканнях, просто чекаючи вже Збройні Сили України, тому що вже бачили, що до цього йде. І кожного дня з самого ранку на площі збиралися люди. Можна було, там з'явилась перша мобільна вежа, тобто можна було вийти в інтернет, можна було подзвонити з родичам, бо зв'язку повністю немає. Можна було отримати гуманітарну допомогу, тому що ця площа була площею гуманітарної допомоги. І саме там вітали наших воїнів. І в будь-який момент, коли проїжджала військова машина з військовими, тобто вся площа одночасно вигукувала «Дякуємо! Дякуємо!». Це не перевершені емоції, це не можна передати словами, тому що люди просто дочекалися визволення, дочекалися українського прапору, дочекалися наших військових. Це були зустрічі людей, які переховувались під час окупації, тому що за ними лютували окупанти. Це були зустрічі родичів, тому що багато хто приїхав для того, щоб відвідати, побачити. Я зустрічав тих знайомих, які перебували в окупації, з якими був постійно на зв'язку, постійно ділилися інформацією. Це були неперевершені емоції радості зустрічів. Ну, це не передати словами, це просто величезне свято. Це просто величезне свято свободи, величезне свято визволення. Пане Сергію, ми ще згадаємо ці емоції, і сьогодні якраз цьому і присвятили ефір. Хочемо пригадати весь шлях, який пройшов історичний регіон Херсонщина. І, зокрема, пригадати, як все починалося і як Херсон живе нині. Херсонська область зазнала масованої атаки у перші ж години повномасштабного вторгнення. Окупанти наступали на материкову Україну з окупованого Криму через Перекоп та Чонгар. 24 лютого о 5 ранку обстріляли Чорнобаївський аеропорт поблизу Херсона ракетами. Водночас швидко просувалися територією Херсонщини. Вже за 3 години Держприкордонслужба повідомила про бої в районі Копані та Іваново. А поблизу Скадовська прикордонну комендатуру обстрілювали з вертольотів. По обіді ворог захопив Каховську ГЕС та адмінбудівлю Північно-Кримського каналу. Російські війська прорвали українську оборону і пішли в обхід Херсона в Чорнобаївку. Колони окупантів рухались через Скадовський, Береславський, Каховський райони в різних напрямках. Більша частина області вже була захоплена. Ввечері того ж дня на Антонівському мосту розпочався бій за Херсон. 28 лютого рашисти окупували селище Зимівник і звідти рушили до Шуменського району Херсона. Там 1 березня в Бузковому парку російську бронетехніку зустріли херсонські тероборонівці. Більшість з них полягли в бою. 2 березня Херсон був оточений. Наступного дня росіяни зайняли будівлю Херсонської ОДА. Пане Сергію, ви вже сказали про те, що ви були в теробороні. Я от знаємо, що коли почалася окупація Херсону військами країни-агресорки, то саме тероборонівці були основною силою, бо це відбувалося прямо день в день початку повномасштабного вторгнення. І я так розумію, що був деякий колапс організації прямо в перші години. І саме тероборона стала на захисті Херсону. Ви можете розповісти про значення тероборони, можливо, про свій власний досвід перших днів повномасштабної війни? Дивіться, в перший день повномасштабного вторгнення так відбулося. Якраз напередодні вторгнення в нас відбулася сесія обласної ради. І в мене був призначений ефір якраз в місті Києві. І я їхав в студію одного з телеканалів для того, щоб відвідати цей ефір. Ефір був на 24 лютого призначений. І саме повномасштабне вторгнення застало мене в Києві. Прийшовши на телеканал, ну, відповідно, повітряні тривоги постійні, і ефір не відбувся, але ж я, зібравши речі, одразу направився до першого відділку тероборони, який був поруч. Це був Подільський відділ тероборони, і того ж дня ми були вже на околицях Києва, саме по напрямку Бучі, на
об'їзні вже міста Києва, будували вже споруди свої оборонні і так далі. Тому я спостерігав за всім тим, що відбувалося і повторненню. Єдине з інформації саме моїх друзів і всіх знайомих, які залишились і були в той момент в Херсоні, тримав зв'язок в тому числі і з головою ОДА тоді, який був на той момент, тримав зв'язок з іншими депутатами і спостерігав все, що відбувається, але з окопів під містом Києвом. Це нас згодом, вже після того, коли небезпека вже від Києва була відбита, окупантів було відбито з міста Києва, наш батальйон був переведений якраз на Херсонський напрямок. Ми спочатку були розташовані в місті Миколаєві, а тоді вже були переведені якраз на польові позиції в Херсонській області, там, де і були до моменту майже звільнення Херсону, далі батальйон направився на Бахмутський напрямок. Але все ж таки, щодо організації тероборони, то так сталося, на превеликий жаль, що саме батальйон тероборони не був підготовлений до цього повномасштабного вторгнення. І те, що не вдалося своєчасно навіть тероборонівців забезпечити зброєю, на превеликий жаль, це відбулося. І просто той день, то був день подвигу тероборонівців, тому що окупанти заходили в місто Херсон 1 березня, не одразу. Вони обійшли місто Херсон і почали рухатись в бік Миколаєва, навіть обійшовши Миколаїв, направились до Вознесенська. І біля Вознесенська вони вже були зупинені і відбивались назад. А в сам обласний центр окупанти заходили 1 березня. Якраз вони заходили в мікрорайоні Шуменський, і там їх зустріли в Бузковому парку тероборонівці. Одна група тероборонівців, що одна зустрічала біля епіцентру. Тероборонівці просто з коктейлями Молотова зустрічали важку техніку росіян, повністю озброєних, підготовлених і які розстріляли наших хлопців просто в Бузковому парку. І окупанти не давали можливість навіть поховати? Просто до тіл дійти. Угу. Розумієте? Це великий жах, і це назавжди залишиться в пам'яті херсонців. Саме в Бузковому парку на сьогоднішній день встановлений такий поки що тимчасовий монумент, там хрест пам'яті тероборонівців. Ще одна група тероборонівців була розстріляна біля епіцентру. Це з іншого, це з Береславського напрямку, тобто по цій трасі. Епіцентр, він фактично вже на виїзді з міста. І саме там тероборонівці так само зустрічали ворога і так само були, на превеликий жаль, розстріляні. Місто вже знаходилось в глибокому оточенні, але подвиг тероборонівців в тому, що з тією зброєю, яку вдалося забезпечити людей, бо там частина зброї все ж таки була направлена в тероборону, слабо забезпечені з коктейлями Молотова, розуміючи, що місто в глибокому оточенні, хлопці просто йшли на ворога, розуміючи, що це останній бій. І цей подвиг буде назавжди з херсонцями, назавжди в серцях херсонців. Дійсно, ви сказали про те, що теробороненці не були забезпечені зброєю, проте саме люди, актив. Я думаю, що у військ країни-терористки вже тоді мали виникнути якісь думки про те, що звичайні люди проти того, щоб хтось заходив чи визволяти, так би мовити, чи щось далі. Тобто, дійсно, герої наші. А зараз ми поговоримо про те, що відбувалося далі, коли вже місто було окуповано. Так, безумовно. Пограбовані магазини, кафе і ресторани, порожні вулиці, розтрощені банкомати. Окупанти за тиждень перетворили квітуче місто практично у смітник. Мабуть, так звикли жити у себе, на Росії. Херсон повернувся до радянського совка, де у дефіциті було все – від туалетного паперу до одягу та взуття. Єдиним місцем, де можна було щось придбати, став базар. Там спекулянти продавали ліки, м'ясо, овочі та все, що завгодно.
Щоправда, ціни у кілька разів перевищували вартість товару до окупації. Наприклад, варена ковбаса коштувала від 350 гривень за кіло. Вартість копченої добігала до 1100 гривень за кіло. Літр молока – до 80 гривень, а хліб – до 50 гривень за буханець. Насправді, я можу тільки уявити, що пережили люди і просто що пройшли люди, які були в окупації. Як ви думаєте, такі ціни, пане Сергію, це був ще один інструмент, щоб людей просто заморити голодом, тому що розуміємо, що кошти і ціни, які щойно були озвучені, вони захмарні. Знаєте, окупанти взагалі, коли заходили в місто Херсон, я так розумію, за тією інформацією тих зрадників, які готували це повномасштабне вторгнення, і яких ми, до речі, знаємо, і, на превеликий жаль, вони ще живі, такі як Сальдо, там Булюк і інші колаборанти, які на сьогоднішній день є у владі, да, окупованій частині Херсонщини. Тобто ці колаборанти і ті зрадники Служби безпеки України, да, проти яких вже є кримінальні справи і вже є вироки судів, то ці зрадники готували, мабуть, думку росіян і найвищого керівництва Росії про те, що їх тут будуть зустрічати. Про те, що в Херсоні будуть зустрічати, як колись там робили картинки в Донецьку і в Луганську. Але відбулося абсолютно інше. Коли окупанти заходили в обласний центр, знову-таки, пригадаю, що це відбулося 1 березня, і заходили в центральну частину міста, то тоді ми пам'ятаємо всі, як світлини захопленого міста Херсона через соціальні мережі облітали всю країну, я думаю, бачив весь світ, як зустрічали окупантів. Коли наші хлопці просто вискакували на техніку окупантів, розмахуючи українським прапором. Коли вилазили на найвищі точки і розмахували українським прапором. Коли окупанти були просто розгублені, вони не розуміли, що відбувається. Їх посилали за російським кораблем. Їм просто відверто казали, чого ви сюди прийшли, вас тут ніхто не чекає. Згодом окупанти почали застосовувати зброю. І ці мітинги були, вони були щоденні. Люди виходили і просто не боячись проти озброєних людей, там, плювали їм в обличчя і казали, чого ви сюди прийшли. І саме цей шок для окупантів згодом змінився на терор проти людей в окупованому місті і в окупованій Херсонщині. І ті ціни, які одразу підскочили, тому що окупанти перше, що почали, вони почали з пограбунків саме продуктових магазинів. Багато було світлин, багато мені дзвонили, що просто окупанти під'їжджали БТРами до магазинів, виривали решотки, двері, заходили і виносили все, що було в магазині. Відповідно, від того почали зростати ціни, почалися спекуляції, і окупанти робили все те, щоб місто залишити в гуманітарній кризі. Для чого це робили? Знову-таки, в них була мета створити картинку, що тут разом з тим вони направляють до міста так звані гуманітарні конвої, і тут люди вишукуються в черги, щоб отримати допомогу від окупантів. Тобто, але ж фактично довели людей до того стану, що в людей просто вже не залишалося будь-яких продуктів. І тут же робили, а якщо ти голодний, то ось, будь ласка, бери, розумієте? У росіян бери з російських фур. І це було навмисно доведення людей до того стану, щоб люди були вимушені брати ось цю так звану допомогу. Тобто це була така, знаєте, жорстока окупаційна політика в місті Херсоні, да і всій окупованій Херсоні. Але ж теж не одразу брали. Пригадайте, все одно, там же було звичайно, кілька днів чи кілька тижнів, коли приходили, роздавали, що, мовляв, підходьте, беріть, люди не брали. Так, не одразу. Ми ж розуміємо, що в кожній родині є там певні запаси. Тобто люди ще проживали на своїх запасах. Звичайно, не одразу. Перші два тижні люди кожного дня виходили на центральні площі міста для того, щоб показати напрямок росіянам. Для того, щоб їм показати, що їх тут не чекають.
коли вже окупанти почали застосовувати, спочатку вони стріляли в повітря, тоді почали використовувати світлошумові гранати, а тоді вже з'явилися перші поранені і вбиті, на превеликий жаль, на ось цих мирних акціях, і тоді вже стало небезпечно виходити. А весь цей час окупанти грабували все, що можна пограбувати, для того, щоб залишити людей без продуктів, без средств до існування. От, власне, давайте ми ще пригадаємо, як це було. Бо миритися з окупацією, як ми вже говорили, херсонці не збиралися. Попри небезпеку, виходили на мітинги. 5 березня торік Площа Свободи майоріла жовто-блакитними прапорами. Попри те, що там перебували озброєні окупанти. Сотні херсонців в обличчя катів скандували: «Херсон – це Україна, додому поки живий, та Україна понад усе». Не розгнівав людей і попереджувальний вогонь окупантів. Але росіяни самі тоді того дня залишили площу. Це був перший, але не останній протест незламного міста проти рашистів. І з кожним наступним жорстокість окупантів посилювалась, але не зупинила херсонців. 6 березня російські військові відкрили вогонь по беззбройних протестувальниках. Одна людина загинула, семеро отримали поранення. Аби придушити спротив, 21 березня 2022 року росіяни заборонили проведення масових акцій. Того ж дня херсонці знову вийшли на протест. Рашисти закидали людей світлошумовими гранатами, відкрили по цивільних вогонь. 22 березня, щоб розігнати місцевих жителів, окупанти застосували сльозогінний газ. Домой! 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 Мітинги продовжувалися до середини квітня, хоч і стали менш регулярними. 27 квітня 2022 року. Жителі Херсона вийшли на акцію протесту проти окупантів та проведення фейкового референдуму. Рашисти розігнали людей силою – пострілами, газовими та світлошумовими гранатами. Тоді постраждали щонайменше 4 людей. Друзі, я хочу зазначити, що от пан Сергій пригадував, що люди видиралися на російську техніку з українськими прапорами. Один з таких херсонців – це Владислав Пастухов, поліцейський. І подивитися інтерв'ю з героїчним херсонцем ви можете на нашому ютуб-каналі в програмі «Перехрестя інтерв'ю». Надзвичайно цікава, справді, героїчна постать. От якраз можемо побачити цей момент. Він справді закарбований, я думаю, в пам'яті міста дуже-дуже надовго. Пане Сергію, як ви думаєте, справді вчинки жителів міста героїчні? Десь, не боячись за своє життя, але за те, щоб місто було українським, робили вчинки, які просто справді які були дуже небезпечними. Як ви думаєте, звідки це в Херсоні? От чому саме херсонці і чому вони такі відважні? Ви знаєте, настав той момент, коли просто люди вийшли показати окупантам, що їх тут не чекають. І я хочу сказати, що це не тільки місто Херсон, не тільки обласний центр. Такі абсолютно всі акції відбувалися і по невеликим містам. І Нова Каховка, і Гола Пристань, і Олешки. Кожен населений пункт виходив щоденно на центральні площі міста. В Каховці взагалі хлопець в той момент, коли окупанти намагалися розганяти мирне зібрання людей, хлопець виліз на дах, найвищий дах в центральній часті міста, ДК імені Фрунзе, ну воно так називалось. І саме ця світлина є, навіть марка є, «Укрпошта» випустила. І розмахував українським прапором на даху над головами окупантів, які тримали дулами автоматів наших людей, які виходили на мирний мітинг. Це надзвичайно, це, знаєте, це такі випадки, коли ось там, як на БТР хлопець виліз, розмахував українським прапором, так і тут. Хлопець розмахував українським прапором над головами окупантів. Вони були збентежені, вони не розуміли, що відбувається. І абсолютно по всім населеним пунктам, абсолютно по всім містам люди виходили на ці акції.
Гола пристань. До речі, мер Голої пристані Олександр Бабіч і досі знаходиться в полоні окупантів. З першого дня саме він відверто виступав проти окупації, проти окупантів. Він підняв людей, і за це росіяни одразу його заарештували, і досі тривають, на превеликий жаль, відомо щодо його долі. Поки нічого не відомо, його окупанти тримають. Були повідомлення про те, що його переводили десь до Криму. Але він і досі знаходиться в полоні окупантів. І саме ця непокора перед окупантами херсонців показала всьому світу, що Херсон – це Україна, Херсонщина – це Україна. І ніколи люди не зміряться з окупацією і з окупантами. Херсон – це волелюбний край, український волелюбний край. І це вже доведено всім, всьому світу, всій країні. Ірина спитала, звідки таке відчуття причетності до України, звідки у херсонців такий дух? Ну, може, це ж теж Україна, Херсон. Звичайно, так завжди було. Так завжди було. І незважаючи, знаєте, на оті електоральні симпатії до ОПЗЖ, бо воно ж, ну там, по суті, було другою партією, яка виграла вибори місцеві в Херсонській області. Незважаючи на це все, знаєте, це було як таке там, люди не розуміли до кінця, що росіяни можуть вторгнутися зі зброєю в руках і просто вбивати херсонців, вбивати мирних мешканців. І коли це вже стало все наяву, коли кожен херсонець розумів і знав, що відбулося в Бузковому парку. Кожен херсонець розумів і знав, що відбулося там біля Антонівського мосту, тому що перший бій відбувся саме біля Антонівського мосту. В перший день вторгнення надвечір там було невелике зіткнення, і окупанти там своїми колонами, звичайно, пройшли Антонівський міст, і там той перший бій був подавлений. Одразу окупанти пішли по об'їзній дорозі на Чорнобаївку, тобто вони обходили місто Херсон. Але бой вже біля епіцентру, це знову таки, це знаєте, тоді тероборонівців, які залишились живі, але були поранені, просто люди ховали в себе по домівкам. Але треба розуміти, лікарі, які допомагали і ховали знову-таки бійців ТРО, які були поранені. Це під великою загрозою для життя тих людей, хто ховав. Звичайно. Все однаково люди допомагали пораненим, допомагали один одному. Ну, знаєте, важко передати через все, що пройшли херсонці під час окупації, але Херсон – це героїчне місто, а херсонці – вони просто герої сьогодення. Бо як би там не було, але, напевно, політика політикою, а любов до своєї рідної землі – це абсолютно інше. Це поза межами всього, що тільки можна уявити. До чого я вас питав про хоробрість херсонців? До того, що ми побачили ось під час вторгнення, що саме ТРО чинило опір окупантам. Потім ми побачили багато мітингів. І зрозуміло, що це не могло не мати наслідки, а я кажу саме про партизанський рух на окупованих територіях. Дуло автомата рашистів змогло придушити протести, але не спротив. Херсон перетворився на партизанський загін. Рух «Жовта стрічка» постійно тримав ворога в страху і нагадував окупантам, лишилося недовго. Робили ворогу боляче сотні партизанів. Вони знищували російську агітпродукцію, розклеювали українські листівки, малювали малюнки чи графіті з написами «ЗСУ близько», «ЗСУ йде». Передавали нашим захисникам дані про розташування техніки, складів і живої сили окупантів. Та навіть допомагали ліквідовувати колаборантів. Рух спротиву «Жовта стрічка» об'єднав сотні людей у Херсоні, в Криму, на Луганщині та Донеччині.
Знаєте, пане Сергію, я тільки, напевно, можу уявити, як було ось цим колаборантам, окупантам, які знаходилися в Херсоні, в Херсонській області, коли попри те, як би вони не змушували страждати людей, як би вони не вбивали цих людей, але все одно вони кожного ранку прокидалися і десь читали, що ЗСУ вже близько, що все одно їм скоро, але настане кінець. Мені здається, що це психологічно на них теж таки чинило доволі серйозний тиск. Ви знаєте, от я хотів би трошечки там повернутися до того, що окупанти з моменту окупації намагалися людей залишити без їжі, без продовольства, без медикаментів. І найбільше страждали там люди, яким потрібен інсулін, та життєво необхідні медикаменти. То наскільки об'єдналися херсонці в допомозі друг другу? Тому що спочатку ще можна було проїхати через Станіслав, через Олександрівку, Станіслав і виїхати в Миколаїв. Згодом цю дорогу перекрили, окупанти вже не пускали людей. Можна було виїхати через Снігирівку на підконтрольну територію. І цими шляхами люди користувалися деякі для виїзду, а деякі просто для того, щоб збирати замовлення потреб херсонців, да, тим, хто не може себе забезпечити. Виїжджали на підконтрольну територію в Миколаїв, там в Одесу, і поверталися назад, забезпечуючи людей тим необхідним, що потрібно. Тобто, весь Херсон в своїй взаємодопомозі один одному стали єдиним великим партизанським загоном. І коли вже окупанти перекрили ось тут шляхи виїзду, і можна було вже виїхати тільки через Запорізьку область, то з того моменту активізувався дійсно потужний партизанський рух «Жовта стрічка», який кожного дня були листівки, були переслідування колаборантів. І, до речі, багато випадків було так само, як там зірвалася автівка керівника 90-ї колонії, який співпрацював з ворогом з першого дня, по іншим колаборантам, яких не забували партизанський рух, і в них чомусь вибухали автівки, там рядом щось з ними взривалося і так далі. А також постійно українська символіка з'являлася в тому чи іншому місті для того, щоб підтримувати український дух, для того, щоб підтримувати людей в окупації. Тому що, ну, треба розуміти, що моральний стан все ж таки людей в окупації був доволі важкий, а ще після того, коли окупанти силою почали розганяти, але ж згодом після того, коли вони розганяли мітинги, вони почали ходити по домівкам тих людей. Вони дронами, там, розпізнаванням обличчя, збирали інформацію, приходили тоді, вишукували людей, де вони перебувають. Постійні обшуки, постійні дії фільтрації, постійний пошук партизанів. Це все морально впливало на людей. І якраз поява української символіки, українських прапорів, все тим, чим займався рух опору в окупації, це все давало підтримку і людям, і допомагало в тому числі нашим Збройним силам. Тому що ті влучні удари по розташуванню ворога, які згодом розпочалися в місті Херсоні, це так само взаємодія партизанського руху з силами спеціальних операцій, зі Збройними силами України. До речі, це зараз і відбувається в окупованій поки що лівобережній частині Херсонщини, тому що так само точкове і стовідсоткове ліквідування ворога в глибокому тилу – це є в тому числі якраз і заслуга партизанського руху, який діє і на сьогоднішній день. Пане Сергію, ви справді ви зазначили на те, що ворог не нехтував найбруднішими методами. І далі розкажемо про ще одні злочини, які чинив ворог під час окупації Херсону. За проукраїнську позицію херсонці ставали жертвами окупантів. Рашисти брали цивільних у полон і катували. Свідчення намагалися вибити струмом, знущаннями, побиттям і поломаними кістками. Далі спогади тих, хто пережив катівні окупантів у Херсоні. Це були нелюдські умови. Просто підвальне приміщення, бетон, голі стіни та лампочка. Ми весь час спали на стільцях. Намагалися заснути на них у різних положеннях. До туалету не виводили, тобто ми прямо з дівчатами на одну баклажку ходили.
Окупанти сказали, якщо вони зараз підключать струм, то кайданки повідрізають кисті. Під час побиття струмом російські військові ставали на моє тіло зверху. Електрострум провокував конвульсії, які були настільки сильними, що я їх скидав із себе. Протигаз одягали і струмом били, щоби швидше почав задихатися. Але як тільки починає людина втрачати свідомість, вони знімають протигаз. Не давали померти, саме хотіли, щоб ти мучився. Коли Сідовий знаходив дріт, то тішився, як зла дитина. Примовляв, дивися, як зараз буде, і лупив по тілу. Якось він мені під лопатку тиснув електрошокером, зробив розряд і питає, ну як тобі? Було таке, що Сідой мені на голову мішок накинув, перекрив дихання, поки я не почав задихатися, а потім відпустив. Для нього це була забавка. Коли когось катували, я брав хрестик і починав молитися за цю людину. І за себе молився. Думав, що знову прийдуть і будуть катувати. Під час окупації Херсона у регіоні було близько 20 катівень. Туди ворог збирав українських активістів, піддавав тортурам. Скільки людей там утримували окупанти, остаточно невідомо, але близько 400 вважають безвісти зниклими. Силовики й досі встановлюють імена катів. Днями Служба безпеки України повідомила про підозру ще 26 рашистам із так званої МВС РФ на Херсонщині. 25 колаборантів та один росіянин після початку повномасштабного вторгнення добровільно приєдналися до створеного агресором карального органу. Нині ці покидьки ховаються на окупованих територіях. Утім, це їх від правосуддя не врятує. Пане Сергію, може вам відома інформація щодо того, як ведеться робота з документування злочинів та підготовка роботи щодо притягнення до відповідальності тих, хто відповідальний за ці злочини? Дивіться, на зараз і з першого дня деокупації, де і ще з моменту окупації постійно велася робота Службою безпеки України. І я давав свідчення по тим колаборантам, ще перебуваючи в лавах Збройних сил, давав свідчення і тоді вже були порушені перші кримінальні справи проти тих колаборантів, які залишились і очолили окупаційні органи влади. Це і Філіпчук в Каховці, це і Леонтьєв в Новій Каховці, це і Сальдо, це і Булюк. Зараз я можу сказати, що на превеликий жаль, я знав цих людей, ну і знаю цих людей особисто, тому і давав покази по цим людям, як по колаборантам вже. І багато людей, які долучилися разом з ними до окупаційних органів влади, і до допомоги окупантів в облаштуванні логістики і для забезпечення якраз, бо залізницею окупанти перші місяці якраз перевозили зброю, озброєння з анексованого Криму безпосередньо до міста Херсона. І ті, хто облаштовував ось ці катівні, і ті, хто долучився до окупаційної поліції, бо перші дні окупанти одразу розпочали, скажімо так, облаштування ось цих камер незаконного утримання. Вони облаштовані були в кожному населеному пункті. І окупанти розпочали туди затримувати і направляти людей і зі своїх домівок, і з майданів, там, де затримували людей саме на ось цих мирних акціях. І ті катівні, які з'явилися вже згодом, це були катівні змушування людей, скажімо так, полюбити Росію. Тому що саме в цих катівнях, і те, про що повідомляли мені люди, дійсно людей там катували і струмом, і іншими там методами, до речі, середньовіковими, які оживили окупанти. Да. Я, наприклад, знаю людину, яку катували, їй також з Херсона вчителька, їй наливали до роту воду і били струмом. Так, багато випадків, і ми їх навіть зараз, якщо почнемо перечисляти, ну це середньовікові такі середньовікові методи, які застосовували окупанти проти наших людей. Вони змушували людей там підписувати
документи про те, що вони засуджують Україну, засуджують український режим, що вони вітають рашистів. І одразу вже почали змушувати людей писати заяви на отримання російських паспортів. Для них це було тоді, скажімо так, вони збирали ці заяви для того, щоб світу показувати, що ось дивіться, тут в нас вже стільки заяв на видачу паспортів, але ж вони приховували ту інформацію, що ці заяви вибиваються катуваннями і знущаннями над людьми. І, до речі, знаєте, яка така стратегія ще в окупантів була? Вони катівні побудували по всій області. І, наприклад, з Херсона вони людей везли в Нову Каховку. Просто надівали мішок на голову, руки за спину, ноги зв'язували, кидали в машину. І людина 2 години кудись їде, б'ється по кузову і так далі. Виїжджали, а з Нової Каховки навпаки везли в Херсон. Деяких в Херсоні там затримували, але для, скажімо так, людей з такою твердою українською позицією, особливо це стосується людей, які пройшли АТО, то вони навмисно створювали ось такі там додаткові переїзди психологічного тиску. Тобто для того, щоб людина спочатку кудись їхала, билася, тоді кидали в камеру. В камері зазвичай, зі слов очевидців, тримали 3 доби без їжі, без води, і поруч в камері когось постійно били, хтось кричав. Це знову таки після того, як тебе везли, кидають в цю камеру, психологічно тиснуть. А тоді, як знаєте, в КДБшних там серіалах світло в обличчя і починається. Тобто починається катування, починається тиск. Якщо людина не погоджується, то це там закінчувалось інколи і трагічними випадками, тому що деяких з тих людей, яких затримували, згодом знаходили чи застреленими, чи взагалі не знаходили, і вони і досі вважаються зниклими. Пане Сергію, як ви вважаєте, а що змушувало людей, які жили в тому самому Херсоні, в Херсонській області, ставати зрадниками, ставати колаборантами, знаючи, що, наприклад, ти зараз здасиш свого сусіда, його вб'ють, його катуватимуть. Невже якось люди не співчували? Я не знаю, як це правильно сказати. Що їх змушувало ставати колаборантами? Ідея, гроші, психологічний тиск, як ви вважаєте? Знаєте, мені важко оцінювати цих людей, бо в мене немає там навіть слово «повага» не хочу сказати. Я їх не вважаю за людей, ті, хто пішов працювати з ворогом, тому що вся відповідальність ворога, вона одночасно лягає і на їх плечі. Деякі жага до влади, це ті колаборанти, які почали працювати в окупаційних органах влади, деякі за гроші. Деякі, до речі, я знав цих людей, які там йшли працювати на ось цьому псевдореферендумі. Я кажу, це злочин, не робіть цього. Так, а що тут нічого такого немає? Тобто для них вони вважали, що тут нічого такого немає, ми просто там заробимо, поки заробимо. Я кажу, ну це ж гроші криваві, що ви заробите? Тобто є різні випадки. Є коли за гроші, є коли там політичні амбіції у начебто органах влади. Є просто пограбунок, тому що я знаю таких людей, які просто йшли до окупаційної поліції для того, щоб грабувати підприємців. І таких випадків було дуже багато, коли вони, стаючи ось цими там поліцейськими гауляйтерами, разом з російськими військовими грабували людей, грабували підприємців. А що зараз з ними? Що ви думаєте, де вони? Ви знаєте, є різні ситуації. Є навіть така ситуація, коли ті самі російські ФСБшники їх поарештовували, і вони зараз є в полоні російських ФСБшників. Є такі випадки, коли наші партизани до них завітали в гості, і вони вже на концерті Кобзону. Є такі випадки, коли деякі переховуються. Є такі випадки, де вони і зараз продовжують працювати в окупаційних органах влади. Тобто є різні випадки. Давайте про ще одного поціновувача творчості Кобзона зараз поговоримо. Безумовно, якраз я хотіла сказати про те, що є ті колаборанти, які, власне, йшли у владу за тим, щоб пограбувати, а хтось ішов у тому числі і за ідею. Бо він хотів повернути Херсон в Російську імперію, але вийшло самому стати Російською імперією. Тобто розкластися. 9 листопада так званий заступник голови окупаційної адміністрації Кирил Стримоусов зовсім випадково потрапив у смерть
смертельну ДТП. Колаборанти дожив лише 2 дні до звільнення Херсона, тим самим позбавивши себе насолоди, як щур вплав тікати з міста. У будь-якому разі дохлий колаборант – гарна прикмета. Так би мовити, це буде символічно для всіх, у кого хто був причетний до колаборації, у кого, можливо, є думки долучитися до колаборації. Яка доля на них чекає? Цікаво, що в випадку Стримоусова насправді і невідомо. Можливо, його нові хазяїва його самі й вбили. І думаю, що це буде стосуватися кожного. Знаєте, я трошечки не погоджуюсь, тому що Стримоусов – це точно не про ідею. Він так гарно виглядав ідейно, звичайно, в своїх там сумасшедших відео. Але це точно не про ідею. Пане Сергію, але ж ви щойно ми говорили про колаборантів. Ви самі сказали, що вони і не зовсім про ідею. Хтось хотів грабувати комусь гроші. Це точно, Стримоусов – це точно не про ідею, бо я знаю Стримоусова доволі давно. І він такий місцевий сумасшедший, як його називали. Це людина, яка за гроші могла влаштовувати будь-яку бійку і будь-яку провокацію. І він це робив. А тут його зірковий час, робив, да, такий. А тут, да, тут він став. Те, що все ж таки зі Стримоусовим і Сальдом, я думаю, і тим самим Булюком, який там є заступником Сальдо, він менше, скажімо так, світиться, але він там поруч. Булюк. І це ті люди, які були, скажімо так, я думаю, законсервовані якийсь тривалий час, ще, мабуть, з 19-го року, з місцевих виборів, тому що і Булюк провів там фракцію в обласну раду, і Сальдо провів фракцію в обласну раду і в місцеву раду. Тому я думаю, що ці проекти, вони були підготовлені рашистами заздалегідь і готувалися саме як гауляйтери ще з тих моментів. Так само і Стримоусов готувався, я так думаю, рашистами для того, що їм потрібен був оцей фейкомет, який там був в образі Стримоусова, який носився там по всій окупованій Херсонщині. Там, якщо пригадати всі його вислови, то це... Мені найбільше вислів його подобається, який, до речі, збувся. Він сказав, що Російська Федерація піде з Херсона тільки через мій труп. Російська Федерація пішла з Херсона, і труп одразу з'явився з Стримоуса. Оце мені дійсно сподобалося. І прямо як в воду дивився. Да. Це 100%. Але таких корисних ідіотів, власне, як Стримоусов, було доволі багато, правда ж, по всій області. А ми будемо рухатися далі. 10 листопада о 10:49 керівник Офісу президента України Андрій Єрмак опублікував черговий ребус. Водночас у мережі з'явилися кадри з нашими військовими у звільненій Снігурівці. Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава! Далі інформація про деокуповані населені пункти з'являлася щогодини. Киселівка, Брускінське, Борозинське, Станіслав, П'ятихатки та Кучерське. Збройні сили наближалися до Херсона. Під натиском наших військових у ніч 11 листопада рашисти вплав подалися тікати з Херсона. Оскільки єдину переправу на лівий берег, Антонівський міст, було підірвано. Близько 10-ї ранку на площі поблизу Херсонської ОДА замайорів жовто-блакитний прапор. Його вивісили партизани. По обіді державних стягів було набагато більше, і тоді стало точно відомо – Херсон повернувся додому. Підтвердив це Андрій Єрмак у звичній манері – ребусом. Згодом Головне управління розвідки офіційно заявило – Збройні сили України зайшли в місто. Наших військових вільні херсонці зустрічали зі сльозами та прапорами. А на площі Свободи влаштували справжнє свято волі. Давайте пригадаємо, як це було. Ви не розумієте?
Ви розумієте, як це було, як це тяжко було. Але ми знали, що все одно нас не запрошуємо, не з нами, що ви прийдете за нами. Знаєте, пане Сергія, ви згадували про те, що жителі Херсону дякували кожній машині, яка проїжджала з нашими військовими після звільнення. І, знаєте, я так подумала, що воно дійсно, насправді, напевно, ніхто так не розуміє ціну цієї волі, ніхто так не може бути настільки щиро вдячний, крім тих людей, які дійсно побували в нелюдських умовах, які побували в окупації. А тепер розуміть, наскільки це... Кому вони завдячують, власне, так, цією волею своєю. І для мене, наприклад, теж звільнення Херсона – це доволі особиста історія, тому що в мене там живе дуже близька подруга. І в перші дні окупації вона дзвонила, вона плакала, вона говорила, що не може виїхати з об'єктивних причин. І просила, кричала в трубку, зробіть хоч щось там у Києві зробіть, будь ласка, щоб ми були вільні. А потім найгірший день, ну це найгірше, напевно, і ви теж, напевно, мене зрозумієте, як людина, яка була в ТРО, і, може, полетіли б туди, правда, в Херсон, але на крилах, але не могли. А потім найгірше, коли, власне, абонент поза зоною досяжності. І, напевно, один з найщасливіших моментів мого життя, коли дзвониш, і людина говорить, ми вільні, правда ж? Так, звичайно. Звичайно, ви знаєте, це неймовірна радість була звільнення, і разом з тим можливість комунікації, тому що перед звільненням останні пару тижнів, наскільки я пам'ятаю, десь так, не було вже повністю зв'язку. Тобто окупанти там і повалили телевежу, і окупанти там зривали всі мости, підривали критичну інфраструктуру, зв'язку просто не було. Останні тижні не було абсолютно ніякої можливості зв'язатися з людьми в окупованій Херсонщині, в окупованому Херсоні. І ось це були такі, знаєте, найтривожніші часи, найтривожніші тижні. Але коли відбулося вже остаточне звільнення і коли можна було заїхати в Херсон, можна було побачити родичів, можна було побачити знайомих, які там залишалися, про яких постійно думав, про яких постійно переживав. У мене бабуся померла в окупації якраз в місті Херсоні. І, знаєте, коли була можливість ще спілкуватися, ми спілкувалися, і вона казала, я пережила фашистів, каже, то була війна. Каже, то була війна. А зараз, каже, це навіть не війна. Вони нас знищують, каже. Це навіть я війною не можу назвати. Вони просто нас знищують. І в мене не було змоги її поховати, і ми на кладовище приїхали вже тільки після звільнення Херсону, і то не одразу, тому що там кладбище геологів було закрито для відвідувачів, бо там були останні рашистські там військові бази, і туди ще не пускали, де і замінування доволі високе відбувалося. Ми згодом вже попали на кладовище. І це стосується історії родин там кожного херсонця, бо... По-різному окупація торкнулася. На превеликий жаль, можна констатувати те, що кожна родина мала там і затриманих родичів, яких катували, є і поранені, є і загиблі. Ну, це важкий час окупації, яка пройшла Херсонщина правобережна, і на превеликий жаль, ще лівий берег поки що знаходиться в окупації росіян. Але він обов'язково відіб'ємо кожен сантиметр нашої землі і обов'язково і там, я думаю, буде повно кадрів звідти, як зустрічають ЗСУ і як зі сльозами на очах це відбувається. Хотілося б запитати вас, пане Сергію, ось цей період місто до повномасштабного вторгнення і після того, як воно пройшло окупацію, як змінився Херсон? Ну, ви знаєте, Херсон змінився. Херсон поранений, Херсон розбитий фізично, але не розбитий морально. І саме ось цей потужний дух херсонців, він на сьогоднішній день вдихає життя в Херсон. Тому що
кожного дня руйнування, і навіть сьогодні, да, в річницю визволення Херсона, окупанти знову обстріляли центр міста, знову влучили в багатоповерхівку, влучили в домівку мого колеги, там Ігоря Ясипенка, в центрі міста, його приватний будинок, сьогодні йому рознесло будинок. Він є доволі такий потужний волонтер, який і зараз допомагає херсонцям, і який постійно допомагав херсонцям, в тому числі і з евакуацією херсонців в північній частині області, і забезпечував матеріальною допомогою. Сьогодні йому рознесло будинок. І таких випадків щоденно окупанти б'ють по місту Херсону, але вони зламати духовно його не можуть. Бо херсонці ще раз, з кожним днем, доводять свою незламність. Херсон живий, Херсон незламний, Херсон – це Україна, Херсон буде жити. А саме визволення Херсона і Правого берега – це і є надією для тих, хто зараз знаходиться в окупації. Бо саме цим і живуть на сьогоднішній день люди на Лівобережжі. Надією в визволення і вірою в Збройні Сили України. Ви не знаєте, є якась можливість спілкуватися Лівобережжю з Правобережжям? Так, звичайно, є. Спілкуємось і зараз спілкуємось. І тримаємо на зв'язку постійно з людьми, які знаходяться зараз в окупації. І вони там розказують ту інформацію, яка є, і ту ситуацію, яка зараз є в окупації. Ми тримаємо зв'язок завдяки там VPN-сервісам, тому що окупанти вже починають контролювати і інтернет в тому числі. Але поки що інтернет – це єдиний спосіб зв'язку з окупованою територією, що можна використовувати. Пане Сергію, почули, що сьогодні був обстріл проте Херсону, проте річниця якось відзначають в місті, от за вашу інформацію, можливо, я розумію, що, можливо, це не на часі, проте це визначна подія вже сьогоднішньої історії України. Знаєте, немає ніяких масових заходів, і це не потрібно, і це край небезпечно. Але в центрі міста на будівлі обласної державної адміністрації вивішено огромний прапор України. Виставлені прапори всіх підрозділів Збройних сил, які були долучені до визволення міста Херсона. Масово люди не збираються, але все одно люди приходять на центральну площу міста, на площу Свободи, поспілкуватися, символічно відзначити, але це небезпечно. Небезпечно зараз перебувати на відкритих майданчиках і знову ось цей черговий підступний обстріл міста Херсон. Це неподалік від площі Свободи, де сьогодні відбулися ось чергові ці обстріли, де постраждав будинок мого колеги. Це там буквально метрів 500 від площі Свободи. І як ми бачимо, окупанти і в цей день обстрілюють місто, тому що люди виходять, ну, хочуть вийти. Будь-яка людина хоче. Це свято для херсонців. Вони хочуть вийти, хочуть поспілкуватися, привітати один одного. А окупанти стріляють. Так, сьогодні справді дуже історичний день і дуже знаковий. І справді це свято, але ми протягом цієї інформаційної години, я думаю, ще раз нагадали, якою дорогою ціною, якими великими втратами нам вдалося 11 листопада. І наша повага і шана нашим всім захисникам, які, не шкодуючи себе, повертають українські міста, які щодня виборюють кожен сантиметр нашої землі. Дякуємо нашим Збройним силам. Пане Сергію, і вам дякуємо за те, що пригадали разом з нами, як це було, який шлях пройшла Херсонщина. Дякуємо. Дякую. Дякую.